Центри надання адмінпослуг на Дніпропетровщині відсвяткували 10-річчя. За цей час вони надали вже майже 8 мільйонів послуг і приблизно 500 тисяч з них у повномасштабну війну. Нині, кажуть адміністратори, чимало працюють з переселенцями. Які проблеми вирішують і як планують удосконалювати обслуговування, дивіться у наступному сюжеті. Вітання та нагороди. Адміністратори ЦНАП святкують 10-річчя під музику. За час війни послуги у ЦНАП стали ще важливішими, кажуть обласні владці, бо зараз чимало працюють з переселенцями, ставлять на облік, допомагають відновити документи, оформити виплати чи зареєструвати пошкоджене майно. Створюють дуже багато різноманітних ініціатив, із цифрових перетворень, із адміністративних перетворень, і взагалі з гуманітарних потреб по своїх територіях і громадах. І нам дуже приємно, що ми, мабуть, єдина область України, яка має таку єдину, сплочену, потужну команду серед керівників та адміністраторів ЦНАПу в Україні. Директорка департаменту адмінпослуг у Кривому Розі каже, у місті одна з найбільших мереж ЦНАП. Так жителі можуть отримувати все необхідне з одного вікна, не бігаючи коридорами. У нас великий штат, у нас великий функціонал. На сьогодні працює 89 працівників ЦНАПів ВІЗа. Це безпосередньо службовці органу місцевого самоврядування. Мережа ЦНАПів дуже розгалужена. 8 територіальних підрозділів, 8 паспортних офісів. А от директорка Кам'янського ЦНАП розповідає, постійно вдосконалюють обслуговування та обмінюються досвідом з колегами. Так одного разу їздили навіть до Німеччини. Нам там показували, у них не ЦНАПи, а ті міста, де вони приймають людей, переселенців там і так далі. То наша презентація була така дуже інтересна, і тому самі німці казали, що їм дуже інтересно подивитися і приїхати до нас. На Дніпропетровщині мають 8 пілотних громад, говорять партнери. Зараз реалізовують кілька проєктів. Це насамперед цифрова валіза мобільна для ЦНАП, це системи IVR, тобто розумні кол-центри ми будуємо, це впровадження нашої платформи «Свої», це і чат-бот, в якому є дуже великий розділ, присвячений послугам, це і сайти громад. За 10 років у громадах області створили 174 центри надання адмінпослуг. Нині працюють 160. Решта призупинила роботу через ворожі обстріли. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».